Всім привіт! Принесли нам пилочку на ремонт. Такий от гудлак, ручкою поламаною. Ну, кажуть, що вроді залило, не знаю. Зараз спробуємо витягнути дросель заслонки, закриємо воздух, включимо зажигання, попробуємо завести, посмикаємо. Ні, виключаємо. Ні, не виходить, прийдеться розбирати пилку. Знімаємо кришку воздушного фільтра і будемо дивитися, в чому проблема. Буває, звісно, карбюратор неправильно дерегулірований, людина забулася включити зажигання, пару раз смикнула, воно вже залило. Така проблема буває. Буває, свічка вийшла зі строю, тобто немає іскри на свічі. Буває, звісно, рідше, ну катушка буває, виходить зі строю. Ну, теж буває. Всяке буває, звісно. Так, свіча у нас мокра, дивіться, все, понятно, залило. Для цього нам треба, коротше, знати точно, в чому проблема. Ну, проблема, походу, в карбюраторі, що перелило. Може, іголка не держати. Тобто, може, і так заливати. Так, де свічка моя? Зараз свічку з кармана витягну. Ось, не такі ціла куча в кармані, зараз повитрусю. Так, моя робоча свіча. Всегда треба на новій свічі робочій, яка, ви знаєте, 100% робоча. Отут є шланочка, тобто, топливний шланг, який йде з бака біля карбюратора. Зараз не знаю, вам видно буде, не видно. Зараз поставлю боком. Видно, там чорненька, її пальчиком, пальчиком прижимаю. Прижимаєте шлангочку і починаєте дергати за стартер. Тобто смикаєте разів 20. Смикаєте, смикаєте, смикаєте. Поки не дивіться, не смикаєте. Ну, шлангочку не впускаєте. Шлангочку держите. Так, щоб дивіться, щоб заслонка була відкрита. Тобто убрали тягу і смикаєте, смикаєте. Фух, заморився. Так, вкручуємо свічу, свіжу, суху, робочу, що ви знаєте, 100% вона працює, ну хоча б 99%. Так, закручуємо, затягуємо, так, і дивіться, зараз надіну свічник, і опять смикаєте, дергаєте, питаєтесь завести, поки вона не схвати. Якщо вона вже не схвати і тоді, так, о, завелася, дивіться, тепер що треба, готуєте, поки не схвати, поставите потім. Все, знайшли проблему. Просто карбюратор розрегулірований і іголка не держить. Ну і так скажу. Зараз спробуємо на рідній свічі, що у нас вийшло. Так. Бо може свіча не при чому, просто карбюратор був розрегулірований і просто зажигання не включили були. І перезалило. А може вже іголка не держить. А якщо іголка не держить, прийдеться карбюратор розбирати. Зараз ще подранчимо, попробуємо. Так, диркаємо. Все, працює. Так, вона, мабуть, регульнуть буде ще над болтиками. І подивитися, як вона працює. Під нагрузочку і постоїть, хай остине, попробуємо опять завести. Якщо ні, прийдеться розбирати карбюратор. Тобто знімати ці всі криші, болти викручувати, кришку верхню знімати. Знімати карбюратор, дивитися, в чому проблема, може проблема в іголці. Ділять чистку, регулювання карбюратора. Відео на регулювання є у нас на каналі. Всім дякую за просмотр, до нових зустрічей.